Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект Детектора Медіа, і в мене є питання. От вас дратує Марина Овсяннікова? Людина роками працювала на російську пропаганду, а потім після одного плакатику її всі пробачили. Ну як ці іноземці можуть їй вірити? Ми б українці ніколи на таке не повелися! Ми своїх пропагандистів запросили одразу в національний марафон. Почти всі колони вмирають. Я не хотів воювати, я жити хотів. В голоді взяли, ми навіть розстрілювати не стали, одразу оружие сложили і здалися. Ми поступили, скоріше всього, як німці, тому що ми напали на людей, а вони просто захищають свою територію. Знайомтесь, це Артем Марчевський, Василь Голованов та Наташа Влащенко, колишні керівники каналів 112, NewsOne та ZIK Віктора Медведчука. Першого ДБР підозрює в роботі на Росію. Двоє інших спокійно працюють в єдиних новинах та на платформі іномовлення Freedom. Цікаво, що Марчевський не єдина чмоня в їхньому оточенні. Фактичний власник цих каналів Віктор Медведчук підозрюється в державній зраді. Так само більшість гостей або підозрюються в державній зраді, або переховують десь в Україні чи частіше в Росії. Самі канали закриті рішенням Ради національної безпеки та оборони за, цитую, інформаційний тероризм. Ютуб заблокував ці відео через порушення правил спільноти, або самі власники видалили їх, аби приховати докази. І все-таки керівники цих каналів продовжують працювати в найважливішій воєнній трансляції країни. Візьміть, наприклад, Василя Голованова. Якби він потрапив на власне ток-шоу 2 роки тому, ведучий вигнав би його за русофобію. Тому що попередній Голованов вів марафон «Надо поговорить». Нам треба поговорити. Нам надо поговорить. Ток-шоу про український нацизм. І розповідав, що навіть під час зґвалтування Росією потрібно шукати діалог. На початку сказали, що не бачите, як можна будувати діалог з ким ви сказали? З насильником? Маньяком. З маньяком, так. Да. Я просто згадую поради психологів, що якщо під час можливого ймовірного зґвалтування ви не можете втекти фізично, що радять психологи? Налагоджуйте діалог. З іншого боку, ви ж не очікували самоповаги від когось, хто працює на кума Путіна. А це Наташа Влащенко. Коли Медведчук купував ЗІК, усі вже знали, що його журналістика перетворюється на пропагандистське гуано, і половина колективу просто звільнилася. Але Влащенко лишилася генеральною продюсеркою. Саме під її керівництвом ZIK перетворився на канал, який потім закрили за інформаційний тероризм. Це в її часи в Іллі Києві була своя програма, були інтерв'ю з Вадимом Рабіновичем про громадянську війну, а ще, моє улюблене, під час її керівництва вийшов марафон «Ткне Соросом». Про це вже неможливо мовчати, тому що уже звідусіль «Ткне Соросом». П'ятниця. Упродовж усього дня марафон на телеканалі ZIK «Ткне Соросом». На цю саму тему в детектора медіа є текст на правах самореклами, і молодший СММ-ник каналу «Україна», тобто, вибачте, Влащенко особисто, написала текст-відповідь, і ми опублікували її на своєму сайті. Це схоже на спробу нейромережі зробити матеріал на тему патріотизму. В ньому є дуже цікаві цитати, наприклад, ось ця. «Ненависть до небажання жити в рабстві. Ось головна причина війни, що насправді почалася в 2014 році». Без проблем, але чомусь раніше Влащенко розповідала зовсім інше, або мовчала, коли її улюблені гості говорили в ефірі ось це. Коли я бачу таблицю, з ким ми торгуємо, я бачу, що Росія, як і раніше, на першому місці. Я про ту частину Донбасу, яка залишилась непокоренною, да? Неконтролюваною нинішньою владою. Я розумію, що це складно повірити, але насправді Влащенко і Голованов навіть не єдині подібні люди в марафоні. Є ще, наприклад, Тетяна Гончарова, яка раніше встигла попрацювати на Медведчука, Столара та Деркача, ну тягне людину на бедбоїв. Є ще Назар Довгий, який особисто вів марафон «Ткне Сороса», мабуть, запах уже вивітрився. А ще є Тигран Мартиросян, який керував каналами Євгенія Мураєва. Точніше, як керував? Мартиросян сидів в ефірі як голочка для пропаганди, поки Мураєв регулярно розповідав йому ось це. Второе. Всі забувають, що тільки ми становимося частиною Європейського Союзу, є таке поняття, як реституція.
вся собственность, которая принадлежала европейским собственникам до 1939 года, да, до пакта Молотова-Риббентропа, мы ее должны будем отдать. Это Львов, Тернополь, Івано-Франковськ и куча других областей. Землю, недвижимость и так далее. Правда, дивно сьогодні це слухати і думати, чого ми не зробили нічого раніше. Тоді послухайте ще самого Мартиросяна. Что плохого в воссоединении народов? До недавнего времени очень дружественных народов с общей историей, культурой, ценностями. Всі ці люди допомогли привести в Україну повномасштабну війну. Вони працювали чи навіть керували найбільшими пропагандистськими майданчиками країни. Вони заперечували російську агресію, легітимізували анексію Криму, розповідали про українських нацистів і загрозу НАТО. Російська армія сподівалася, що її зустрінуть квітами, тому що роками інвестувала в подібних людей. Чи не здається от вам, що всі заворушення і начебто революційні зміни закінчуються одним і тим же деструктивними явищами для самої держави? От як вам зараз здається? До речі, важливо уточнити, що ніхто з цих ведучих не прийшов в національний марафон напряму від Медведчука. Спочатку вони влаштувались на канал «Рада» або на канал «Україн-24» Рената Ахметова. Єдині два з шести майданчиків марафону, які чомусь продовжують тримати в ефірі пропагандистів. Причому прецеденти заміни ведучих були. Наприклад, Володимира Полуєва, іншого колишнього Медведчука, фактично після першого ж ефіру поміняли на Василя Голованова. Здається, смаки Ахметова дуже специфічні. І на цьому етапі, коли канал вже третій місяць відмовляється змінювати пропагандистів в ефірі, задумуєшся, може легше змінити канал? Ну и заинтересованы ли Соединенные Штаты, исходя из собственных интересов, в прекращении войны на Донбассе, тоже вопрос, который требует обсуждения. Да, мы в этом должны быть прежде всего заинтересованы. Гибнут должны украинцы, понимать, да. В одну и другую сторону гибнут украинцы, и мы теряем с территории Украины. Так, звісно, нещодавно мінили пасочки, треба вміти прощати, люди змінюються. Без проблем, але два але. По-перше, в Україні сотні хороших журналістів. От ви коли купуєте щось в інтернет-магазині, ви обираєте надійний, перевірений майданчик, чи якусь шарагу, яка два роки обманювала людей, але тепер точно змінилася. В Україні триває війна. І особисто я не розумію, чому під час неї ми намагаємося розібратися в сортах Медведчука, а не просто змінюємо цих людей на справжніх журналістів. Чого їх взагалі тримають в ефірі? Через їхній професіоналізм? Якщо Наташу Влащенко змінити на картонну вирізку, то градус дискусії в студії лише підніметься. Я зараз буду підбирати слова, щоб це не було критика. Я ж все-таки в студії один, мене панірувати ніхто не може. Ну... По-друге, я розумію, що це трошки контрінтуїтивно, але як пробачити людей, які не просять пробачення? Ви ж розумієте, що ніхто з них не визнав свою провину чи відповідальність. Вони навіть не визнають, що канали Медведчука були пропагандистськими. Ілья Ківа в обличчя Василю Голованову розповідав, що озвірілі націоналісти, якими керують із США, розколюють Україну. А генеральний продюсер NewsOne потім катався в Страсбург і захищав цю свободу слова Медведчука. Загалом, якщо чесно, журналісти просто розчаровані, що на третьому місяці війни ця дискусія досі триває, і проблема досі не вирішена. Уже навіть мер Харкова зрозумів, що Україні потрібна дерусифікація. То чому, поки ми зносимо пам'ятники Пушкіну, ми тримаємося за пам'ятники Медведчуку? Слава ЗСУ і слава Україні!